Доброго ранку. У студії Ірина Аріон. На часі новини. Воду у річці Случ у Красилові сьогодні перевірять працівники Держекоінспекції у Хмельницькій області. Про це повідомила завідувач сектору зв'язків із громадськістю Держекоінспекції Наталія Сологуб. Лаборанти візьмуть зразки води для проведення досліджень. Їхні результати будуть відомі через 5 днів. Нагадаю, 13 травня у річці Случ загинула риба. Жителька Красилова Наталія Вишневська вважає, що це сталося через скид стоків у річку, яке здійснило місцеве водопровідне господарство. Народний аматорський театр «Дзеркало» проводить фінальні репетиції перед виступом у реабілітаційному центрі «Берег надії». Театр діє при Хмельницькому міському будинкові культури. Нещодавно актори повернулися з польського Кракова, де на 5-му міжнародному фестивалі українського театру здобули гран-прі серед аматорських колективів. Переможною стала вистава «Ніч проти Івана Купала». Із акторами спілкувалася моя колега Ольга Нісміянова. У театрі «Дзеркало» репетиція. Колектив готується до виступу у реабілітаційному центрі «Берег надії». Його підопічним актори представлять виставу «Історії з коробки». Ми намагаємося контактувати та допомагати людям з певними обмеженими можливостями. Там ми вже виступаємо в другий раз. 2 роки тому назад ми виступали з нашою виставою «Рок-н-рол на закаті». Театр при Хмельницькому будинкові культури був заснований 1953 року. За 65 років історії театру відбулося понад сотню прем'єр. Акторами стали понад 1000 хмельничан. Одна з останніх, найбільш вагомих перемог – це гран-прі 5-го міжнародного фестивалю українських театрів «Схід-Захід», що відбувся у польському Кракові. З 2014 року ми активно намагаємося їздити на закордонні фестивалі. Вже двічі були на фестивалях в Румунії, це «Яси місто» та «Алба Юлія», двічі були на фестивалях в Литві, одного разу в невеличкому місті Рокішкіс. Ось останній раз ми були в Кракові і плануємо влітку поїхати в Чорногорію. Сьогодні постійний склад трупи складають 17 акторів. Серед них Дмитро Присліцький, Марія Рижикова та Руслан Юшкевич. Я за освітою, навпаки, все, що відрізняється від актерського і гуманітарного напрямку. Я конструктор радіоапаратури, до чого зовсім не маю ніякого хиста і цього не люблю. І економіст – це теж дає мені деякі гроші для того, щоб можна було вижити. Але натхнення, щастя жити і впевненість у житті мені надає творчість. Саме театр, література, пісні і все, що навколо цього. Це вже частинка є життя. Як коли ти її покидаєш, то воно все ж таки, це незаповненість залишається. Все одно, як мінімум, навіть в нас є актори, які давно вже покинули театр, бо в них не виходить приходити, тому що там за своїм особистим якимось там моментами чи нюансами, але вони регулярно, періодами приходять, навіть пишуть, що ви нам не пишете, коли ви там виступаєте. Вони приходять, нас підтримують вже якості глядачів. 27 травня аматорський театр «Дзеркало» візьме участь у фестивалі «Театральна весна», що відбудеться у Кременчуці. Ольга Нісміянова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Андрій Островський, тенісист Хмельницької дитячої юнацької спортивної школи номер 3, посів 14-те з місця з 16 учасників на всеукраїнських змаганнях з настільного тенісу в Дніпрі. Змагатися запрошували 16 найсильніших кадетів держави, каже тренер Андрія Сергій Якимчук. Хмельничанин уперше виступав на таких змаганнях, впродовж яких провів 15 зустрічей за тенісним столом. І це була остання інформація на цю годину. До зустрічі в ефірі.